Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі. з вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦК дивиться вже автомобілі українців. Зупиняє і каже: ми хочемо подивитися ваш автомобіль. А коли люди кажуть: Ну, треба ж поліцію. Ні, у нас є наказ коменданта, наказ начальника області, і ми повинні подивитися ваш автомобіль, щоб щось знайти. А ще ТЦК. Іде вже в хати українців в приватні оселі. Раніше вони робили це просто так наскоками, а зараз просто йдуть в гості, відчиняють двері, заходять в кімнати. І теж кажуть: у нас є наказ військового коменданта, наказ начальника області чи ще якогось там військового начальника. А той представляються, як уже вийшло відео. Сказали, що це наказ генерала Сирського. Є такі відео в інтернеті на Ютубі Фейсбуці, де військові кажуть: от ми по наказу сирського перевіряємо автомобілі громадян. Що я скажу? Це все противозаконно. Є Конституція України, є кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс України. Дивитися ваш автомобіль можуть тільки працівники поліції при двох свідках і при оформленні. що... Відповідних документів на огляд вашого транспортного засобу. Заходити на ваше подвір'я. Заходити ваше приміщення можна тільки по рішенню суду. Крапка. А країна перетворюється, що в країну жахів і безприділа. На превеликий жаль, з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нових зустрічей.